Я можу квіти принести? Ця програма мізки як? Треба знати. Бризки. Всім привіт, це програма «Мізки в бризки». Гість наш сьогодні – це Роман Федоришин, ведучий і гуморист. Ми задаємо питання, на них дуже швидко треба відповідати. Тобто... А, то навіть можна подумати. Думати чи не думати? Чхай я... А, твій сяд, солдат! Хлопці, в мене сьогодні професійне свято, я в армії прослужив 26 років. Вітаємо! Поїхали. Скільки раз на день ти падаєш з ліжка? Два рази. Коли закінчилась епоха середньовіччя? Та йохнуй, ти вже три роки назад. Скільки коштує пляшка пива? 24 гривні. Карантин був так довго, що до Львова повернулись? Жінки льохої поведінки. Скільки пальців на руці в зебри? 12. Ще їдять їжаки? Слимаків. А взимку? Яблука. Була б горілка? Буде закуска. Був би коньяк? Був би козак. Ну, чим більша машина? Тим краще в ній гратися. Найсексуальніший персонаж з мультика? Кролик. Придумай ім'я на літеру чи для вигаданого персонажа. Отже, це граф. Шабара. Якби у тебе був папуга, як би він тебе кликав? Рома. Чотири овоча або фрукти, які тебе збуджують? Морква, буряк, диня і бурячок. Швидко поясни нашу Славку Нудику скотч. Він ним сумку поламану перемотує. Добери три рими до слова карантин. Магарин, загарин, шмагарин. Скільки весіль ти провів тверезим? Рима до слова чухол. Причухав. Рима до слова бджілка. Марійка. Рима до слова нудик. Шмудик. Придумай і заспівай рядок з пісні про карантин. Карантин, карантин, ти усім нам надоїв, я не хочу більше карантин. Хочеш нам сказати погане слово? Хочу. Яке? Придурки. Скажи, в мене немає часу китайською. Ось я ху, хуня. Як ви мене дістали португальською? Ватіло рострамбором індораменто пупіко. Курдерментера, сампраро, індеджа міголо хата, сегаро, ле куаро індо, портера мі тутто. Курва, що ви зробите? Бажаю вам здоров'я, щастя, натхнення, любові. А тепер так скажи, ніби ми тобі за це не платимо. Ніхто мені нічого не заплатив, хлопці зробили свою роботу. Дорогі глядачі, дякую за перегляд. Чекай, але я не беру. А то що ви записували, то кудись має піти, чи що? Ну, так. Ні, нам просто, блядь, нудно вдома. Дорога Україно, перед вами був Ромко Годоречен, ведучий.